22 січня 1919 року. Київ. Проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилися дві держави – УНР зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися з початку 1918 року. 1 грудня у Фастові між делегаціями двох держав був підписаний так званий передвступний договір, який визначав умови створення спільного державного об'єднання. Подія мала величезне історичне та політичне значення, адже вперше за останні 6 століть українські землі нарешті об'єдналися у склад єдиної держави. Процедура підписання акта пройшла надзвичайно урочисто. В Києві відбулись військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців. Новим гербом об'єднаної держави оголосили тризуб, почали формувати уряд. Святкування Дня Соборності відновили у 1990 році. Тоді патріотичні сили, перечуваючи розпад СРСР, організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом, як символ духовної єдності людей східних і західних земель. В акції взяли участь від 1 до 3 мільйонів людей. З того часу святкування Дня Соборності відбувається регулярно. Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. Сьогодні, 22 січня, наш університет долучився до всеукраїнської акції «Живий ланцюг соборності». Студенти та викладачі стали пліч-опліч, утворивши символічний ланцюг на підтримку єдності України. Це була неймовірна атмосфера солідарності. Незважаючи на холод, нас зігрівало відчуття спільноти та віра у краще майбутнє нашої країни. Сподіваємося, що дух єднання, продемонстрований під час акції, стане запорукою подальших позитивних змін в НАУ. Викладачі та студенти мають стати рушійною силою для того, щоб разом втілити в життя своє бачення університету. Вітаємо з Днем Соборності України! Разом ми переможемо! Слава Україні! Соборність – це не слово. Це наша сутність. Це те, що робить нас непереможними, незнищенними. Робить нас українцями. З Днем Соборності! Україна! Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину і незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачена. Ми завжди знали про першу мудрість. А 24 лютого довели, що засвоїли другу. Це стало новим відродженням нашої соборності України. І це не лише об'єднання двох берегів. Це єдність мільйонів людей. Це єдність всіх наших земель, усіх наших регіонів. Де всі, один за одного, кожен регіон захищає кожен регіон. У кожного з нас більше немає чужих міст, сіл, вулиць. Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна. Навіть якщо ми там ніколи в житті не були. І бійці з Києва, Львову, Кривого Рогу, Житомира, Луганську та багатьох-багатьох інших міст б'ються за Маріуполь, Куп'янськ та Ізюм. А бійці з Ізюму, Куп'янська і Маріуполя та багатьох інших міст б'ються за Авдіївку, Бахмут і Соледар. І всі разом захищають Київ. І всі разом захищають
Харків, і всі разом звільняють Херсон. І всі ми разом, де б не народились і де б не зростали, кажемо сьогодні: я захищаю мою Україну. Влітку, восени, взимку, навесні. Все це ми захищаємо разом і переможемо разом. І звуки перемоги почує уся Україна. Мої любі Закарпаття, Волинь, Поділля, Таврія, Сіверщина, Полісся, Надніпрянщина, Галичина, Придніпров'я, Слобожанщина, Приазов'я, Буковина, Донбас і, звісно, Крим. Моя Україна, наша Україна, єдина, бо сильна. Сильна, бо єдина. З Днем Соборності, дорогі народи! З Днем Соборності, непоборні! Слава Україні! Даремно кружок кружляють в небі. Даремно ворог спромагається урвати частину землі нашої. Доки степами колосяться хліби, доки хвилі Дніпрові повнять Чорне море і небо лежить на Карпатах, це наша земля, ми її діти –